Вітаю всіх, хто дивиться телеканал РТБ. В ефірі передача «Один на один». Життя митця завжди складне і насичене. Якщо митець пливе проти течії, то тим складніше йому, але разом з тим і цікавіше. Сьогодні гостем нашої студії є музикант з чудовими смаками та новими креативними ідеями. Менеджер, професіонал і диригент. Творець симфонічної перлини Рівного оркестру «Бревіс» Геннадій Фіськов. Вітаю вас! Доброго дня! Пане Геннадію, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити такий музичний ансамбль, таку симфонічну перлину Рівного, велику, могутню і що я можу сказати? Перш за все, що ідея самого створення оркестру була дуже давно. Тобто це було зумовлено подачі від польських організаторів, від польських музикантів для гастрольних виїздів мати такий оркестр. Тому і вже, певно, десь років 3 тому, 4, під замовлення Польщі було таке створення, мінімально створений оркестр, який міг би їздити і виконувати програми на їхнє замовлення, на гастролі. Та? Тому це була така, ну, початки. І тому в Рівному за той час нас і не знали, тому що переважно кількість часу ми пробували працювати на іншу сторону, туди. Потім ж дійшли до думки, що все ж таки якась вже база була створена з музикантів, що треба і тут починати реалізовуватись. Так? І для того, щоб тут пробитися, якось зацікавити слухача і якимись програмами, то і було створено, вже додано до тої бази музикантів ще солістів, і вже працювалося над створенням нового проєкту. Як складно було організувати процес створення оркестру? Ну, звісно, складно. Ну, тому що музиканти всі розкидані по основних роботах, та всі займаються своїми справами. І тут така ідея, що то об'єднати людей от на чомусь, на музичній продукції, то звісно, що дуже важко. Тим більше фінансова підтримка була достатньо така мінімальна. Ну, завдяки дійсно ще тоді Будинку культури і зараз і управління культури нам дали дуже мінімально декілька ставок, що, але це вже був якийсь початок, що ми вже могли спокійно хоча б пробувати працювати в нас в Рівному. Тобто вже була якась мінімальна база, де ми могли репетиції вести, були якісь мінімальні кошти на потім реалізувати проєкт сам, та, зробити концерт, а це і витрати на рекламу, витрати гонорару. Ну, це глобальна проблема. Звісно, складно, але було, щоб щось добитися, то треба було щось починати, навіть з мінімуму. А польська сторона в який спосіб сприяла першопочатково, коли ви створювали свій ансамбль? Ви говорили, що саме зі сторони польської пішла ця ініціатива, ви її підхопили. Вони якось заохочували цей процес? Ні, ну то звісно, в них є свої інтереси, а в нас були свої інтереси. Це створення і мати гастролі, і мати якийсь хоч мінімальний заробіток на тих гастролях. Польська сторона мала свої інтереси, що приїжджає оркестр хорошої якості, зроблена, під них були зроблені програми спеціально на замовлення. Тобто всі були більш-менш задоволені своїми інтересами. Та? Тому виходило якісно, виходило швидко, виходило ефективно, всі були задоволені. Ну, потім, звісно, що не люблю, і всі вже, певно, не люблять того слова криза, ну, але воно відбулося, так, і замовлень стало звісно, набагато менше, в них свої проблеми, в нас тут з'явилися свої проблеми, тому так і вже розійшлись. А чому саме українські музиканти потрібні полякам? Невже своїх не вистачає? Ну, звісно, вистачає. Ну, але не знаю. Ну, ми привозили хорошої якості проекти. І
запрошували, щоб я розбирався в їхніх інтересах, чому саме ми, ну, то не було такої можливості і не було потреби, я так думаю. Та нас замовляють на тих умовах, які ми виставляємо, от і добре. А ось, для прикладу, цілі та завдання, які ставились на початку створення оркестру і зараз, вони різняться? І якщо різняться, то в чому ця відмінність? Цілі і завдання? Ну, звісно, різняться. Тоді, я ж кажу, що не було... Основна проблематика вийшла, проблема, що ми працювали більше там, що все ж таки наш слухач, то нас і не знає. І захотілося цю мету, ми поставили, і я так думаю, що за, ну, так вдалося, що за невеликий час ми досягли хоч цієї мети, що все ж таки нас хоч більш-менш, вже чуть-чуть, але вже знають, вже приходять на концерти. Тобто ця мета вже так досягнута, але не наскільки, наскільки ми хочемо. Оркестр Бревіс, переважна більшість жителів міста і області знають по тому, що ви робите якісні аранжування на відомі світові музичні хіти, в тому числі рок-хіти. Розкажіть, будь ласка, чому не класика, чому саме такий репертуар і в який спосіб він підбирається? Чому не класика, чому саме такий репертуар? Ну, перш за все, ну... В Рівному функціонує прекрасна як структура філармонія, та, яка займає свою нішу, яка абсолютно якісно виконує ті завдання, які стоять перед нею, і слухача презентують слухачу якісь класичні програми, абсолютно в тому її ракурсі. Так? Але от ми створилися, да, ну от ми об'єдналися, то треба було шукати щось, ну, щось нове, щось цікаве, і що ми ж не будемо повторювати те саме, що філармонія робить. Ну, ну тут змісту немає. Тому прийшлося щось шукати і дійшли до думки, що можливо, оце. Давайте тут, от в цьому спробуємо. Тим більше, що цей музичний матеріал охоплює більший спектр слухача, так, ніж класична програма. Я так думаю, наразі вдалося. Як воно далі буде, ну, то будемо бачити вже по слухачу, який чи буде приходити на наші концерти, чи не буде. Якщо вже не буде, то значить треба робити якісь знову висновки і знову щось шукати. Ви розповіли, чому саме такий репертуарний план, чому не класика, чому хіти теперішні і минулі. А що з тих хітів відбирається? Є якісь критерії відбору? Там хітів гурту Led Zeppelin, Rolling Stones, Beatles чи поп-виконавців? Критерії? Ну, як критерії? Це більше смак. Я абсолютно... На всі 100 довіряю моїм солістам. Віталік Салімон, там, Міша Зімельський, наприклад, там, і Таня Батейко. Ми можемо разом сісти і вже накидати якісь ідеї на рахунок наступного треку, як так кажу, да, треку, який от би в цьому колективі міг би піти. Так? Тому що ну, не всякий ж трек піде, та? Можна включити собі магнітофон вдома чи радіо, та? І воно якось слухається. Якщо це в живому виконанні, вже отут буде щось не так. От це все залежить на, повірте, хорошому смаку, як моїх солістів, так і я з ними при обсудженні. Тобто колективно це все робиться. А скільки потрібно колективу прикласти зусиль і скільки часу прикладаються ці зусилля, щоб створити продукт? Ну, там, один трек, як ви сказали, чи інший. Тобто, як багато часу затрачається на це і чи доводиться, чи взагалі складно робити нові аранжування до всесвітньо відомих хітів? Як довго, то зразу скажу, що... Це все залежить від вже підготовки оркестрантів, які вже приходять з
з готовим розученим матеріалом вже на загальні репетиції. Так, тоді вже робиться якісь висновки, чи нам ще треба день. Тобто ми маємо довести то до якісного рівня, а вже виглядає, що план накидається вже ізначально з першої репетиції. Наскільки нам потрібно тих мати репетицій. І, але що хочу сказати, що саме більше часу займає, то звісно, що напрацьовування матеріалу аранжування. Да? Тобто треба вибрати річ, та вислухати все, зробити якісь задуми. І повірте, то є дуже, доволі довго часу. Так само, як оця проблема створення самого матеріалу, так і організаторська проблема, коли вже має продукт вийти на сцену. Яка проблема з цих двох суттєвіша? З чим складніше боротися? З організаторськими різними нюансами? Чи суто музичній площині, які нюанси? Ні, вони абсолютно рівні. Я ж не можу сказати, що от нам головне організувати, а ми зіграємо будь-як. Це ж нема тоді змісту виходити на сцену. Це абсолютно рівні площини. І, звісно, що більше сил і часу якраз, то вимагає організаторські проблеми, організаторські питання. Тому що в нас так як вийшло, як ви кажете, і менеджер так і виглядає. Та? Тобто треба заранжувати, зробити репетиції, організувати вже самому. Тобто багато сил покладається на нас. Розкажіть, будь ласка, про організаторські нюанси роботи музиканта. Просто, наскільки мені відомо, музиканти – це люди творчі, люди вільні, люди, які доволі часто пливуть за вітром, грубо скажімо так. Як вдається вам їх тримати всіх в одному колоці, в одному оркестрі? Як вдається втримати? Я так думаю, що це все ж таки творча реалізація. Музиканти в цьому проєкті доволі так натхненно працюють і переймаються якістю того проєкта. І щоб вийти на сцену і гідно показати те все, що так довго напрацьовувалось і довго організовувалось. Так? Тому я так думаю, що це одне з перших центрових таких комунікативних стержнів, що тримають людей. До ваших музикантів, оркестрантів трішки пізніше повернемось. Згадав таку цікаву річ. Більшість аранжувальників, художніх керівників, оркестрів, ансамблів при створенні і підбору музичного матеріалу змушені акумулювати свої композиторські здібності. Ось. Ви цим займаєтесь? І приходиться. Доводиться. Доводиться. Я ж кажу, є речі, які легко йдуть, ти спокійно аранжуєш, і ти відчуваєш, що на сцені вони добре зацікавлять публіку. А звісно, є речі, які мучишся над ними, видумуєш, і щоб то і було смачно, і якісно. І щоб соліст потім, я ж кажу, як Віталій Соломон, скаже, от оце, да, оце нормально, оце, от подумай, родной, бо ще щось не то. Трішки не те. Композиторські, кожен, я так думаю, кожен ж митець і музикант, да, в собі щось має таке. А самі пишете, готуєте якісь музичні твори? Ні, я ще до цього, певно. Я ще, правду скажу, боюся. Щоб аж так абсолютно своє щось створити, то ще застрашно. Виникло дуже хороше запитання. В чому страх? В чому саме? Щоб було якісно, це... Тобто осуд колег, в першу чергу, в цьому плані сприймається? Ні, ну та страх. Як осуд? Чи осуд власне, свій. Звісно, що свій. То звичайно.
композиторські здібності будемо бажати, щоб ваші розвивались. Ось, і повертаємось до самого оркестру. Назва «Бревіс». Чому саме така назва? Невже іншого музичного терміну чи назви? Ну, я думаю, вам ж подобається назва. Ну, нічогенька назва. Ну, то і на це і ставилося. Ну, і при тому, що, що «Бревіс» ж пов'язано з музичною термінологією, та «Бревіс» є ціла, більша нота за цілу. Але з другого боку, треба було назва, яка була музично поєднана, так, і звучало лаконічно, чітко, одним словом, щоб вона запам'ятовувалась. Тобто, повірте, над цим було потрачено доволі так багато часу. Ну, тому що от треба було випрати, як то кажуть, та банальна фраза, але як кораблик називеш, так і він попливе. Та, то, от тут треба було якраз влучно стрілити, щоб назва якось зразу запам'ятовувалася слухачам. Якщо вам подобається назва, то я вже втішний. Якщо рівняна вже знають, що таке «Бревіс», то от на це і робилось, на це і ставилося. Я ще пам'ятаю, ви після одного з ваших концертних виступів колегам на латині щось розповідали про вашу назву. Можливо, ну, «Ars longa vita brevis est». Ну, то це ж є такий вислів «Життя коротке, мистецтво вічне». Та якраз у нас на сайті все зверху якраз то шапочкою винесено цей вислів. Ну, і ще й тут ми вцілили. Ще й тут. Життя коротке, мистецтво вічне. Це, звісно, все прекрасно. Відповідаючи на попереднє запитання, ви сказали, що вас хвилюють в плані композиторської площини, вас хвилюють, чи ви зможете робити так, щоб це було якісно і продуктивно. На наступне запитання відповідаючи, ви сказали, що як кораблик назвеш, так він і попливе. А тепер скажіть, будь ласка, як пливе цей кораблик? Ось, і чи все вдається робити так, щоб якомога менше хвиль було навколо його борту? Ну, кораблик пливе впевнено. Це от що перше треба підчеркнути, що пливе він впевнено. Наскільки далі, чи будуть хвилі великі, то будемо бачити вже по відношенню і нашого слухача, і перш за все відношення нашої влади до нас як оркестру. Це, ну, два таких вагомих чинника, які от і будуть на нас ці хвилі піднімати чи робити абсолютний штіль. Надіємося, що далі впевнено будемо працювати, тому що музика сердець рок-легенди, повірте мені, не зупиняється. Вже зразу кажу, що вже, наприклад, трек з групи Led Zeppelin вже написаний. Що навіть не закінчився «Рок легенди 2», ми вже працюємо на «Рок легенди 3». Ось так. Так. Впевненість у завтрашньому дні є. Є. Є, але це, я кажу, це залежить, тому що наразі існує підтримка, вагома підтримка влади, і яка обіцяє, що ця підтримка буде надалі збільшуватись і продовжуватись, так що надалі дивимося позитивно. Скільки воно будемо, не будемо так згадувати. Це означає, що міська влада вас підтримує. Так. А чи могли б ви існувати, творити без допомоги міської влади? Ну, я ж кажу, без допомоги міської влади ми були один концерт в рік. Ну, тобто, так, це не є оркестр, це не є колектив, це не те, що потрібно для такого масштабу. Звісно, що зараз з підтримкою ми можемо вже прогнозувати собі, наприклад, і виступи як в Рівному, так і якісь гастрольні виступи. Та ми вже, по крайній мірі, на листочку паперу, ми вже можемо то робити і вже спрогнозувати, які у нас будуть витрати, як ми можемо то покрити, чи ми зможемо то реалізувати. Без міської влади, я ще раз наголошую, такого би не було. Це завдяки однозначно і підтримці
Галини Кульчинської і нашого мера, ну, справа пішла. Хоча це я так бачу вперше в Рівному, і справа пішла і досить потужно. А сьогоднішній український музичний ринок дозволяє музичному колективу, чи вашому, чи типу вашого, там у Львові, Рівному, Луганську, Києві існувати, розвиватися без спонсорської допомоги, без меценатської допомоги? Тобто, чи український музичний ринок спонукає до того, щоб створювати продукт для заробляння грошей, в першу чергу, а потім для душі? Тому що, наскільки я розумію, у вас це спершу душа, а потім, та й які там, зрештою, гроші? От. Ну, звісно, якщо ставити, робити проєкт, який комерційний і є залучення меценатства, то, звісно, він відбивається, він тоді є прибутковий, так? Але якщо по нашому об'єму і нашому формату, ну, є великий склад. І ми таки починаємо тут, в місті. Та, то ще не є багато часу, щоб так пройшло. Якщо нам буде 10 років, і ми вже фінансово вже будемо підтримані абсолютно кожна одиниця, та, то можна вже тоді говорити про якісь комерцію в цьому. А я... не ви, а інші музичні колективи? Ні, та звісно, інші музичні колективи є величезний, це ж скільки і по Львову знаю, вчився ж, і як то все робиться. Є проєкт, є залучення якраз і іноземних грошей, які з задоволенням вивозять наших музикантів, наші оркестри за кордон. І це все питання переговорів, це все питання, наскільки інша сторона зацікавлена в цьому проєкті, зацікавлена якраз в цьому оркестрі. Тобто, ми зараз, на даний момент, над цим працюємо. Над цим працюємо, щоб ми були цікаві ще і іншим сторонам, іншим країнам. Наскільки то вдасться, це ще покаже час на даний момент. Не хочу зараз наперед забігати, але звісно, що кожен музикант хоче творчо реалізуватися, при тому мати той мінімальний гонорар і тим більше поїхати і презентувати місто Рівне, наприклад, в інших країнах, ми над цим працюємо. Тим більше, що проєкт це дозволяє робити. Гастролі – невід'ємна частина будь-якого музичного колективу, життя будь-якого музичного колективу. Як у вас з гастролями, з виступами в інших містах, за кордоном, як часто? Ну, от за кордоном, то ми тільки що говорили, так що з цим проєктом наразі працюємо, йдуть переговори, щоб ми все ж таки поїхали. А вернувшись сюди в Україну, то хоч, ну, сказавши про ці гастролі, то хочу однозначно сказати, що і подякувати, наприклад, місту Луцьк, наскільки вперше в нас пройшли гастролі з цим проєктом, якраз в травні цього року, там, де ми грали і в Рівному концерт, і вперше з цим проєктом виїхали в Луцьк. Дуже, дуже позитивно, величезна дяка лучанам, величезна подяка і нашому територіальному представнику, як я кажу, Андрію Битюзі, який все організував там, яке все було зроблено. Тим більше ми в Луцьку так заекспериментували, тобто під наш виступ танцювали маленькі дівчата з танцювального колективу «Первоцвіт», керівник Івана Подгурська, які підготували номер з нами, і тут же вони його і виконали. Тобто вже навіть виглядала співпраця двох, ну, не скажу міст аж так, але двох колективів з інших міст, які от на сцені зробили абсолютно спільну роботу і дію. Дуже сподобалось, і я тепер знаю, що в Луцьку нас чекають, і то дуже чекають. Це і тим більше, що зараз ми працюємо
з Луцьким і звукооператорами, і звук, і світло. Тобто пішла співпраця двох міст. Процес? Процес пішов. Пішов. Так. Головне не втрачати цей актив, щоб акумулятор ще працював та й давав якісь розряди, щоб можна було йти впевнено, знаєте, так, не зважаючи ні вліво, ні вправо, як не кораблик, а крейсер. Оце ми хочемо. Щоб будь-які хвилі були так, не страшні. Так, оце, звісно, що кожен колектив цього і хоче. І на сам кінець, коротенько, як сьогодні живеться музикантам, диригентам, оркестрантам в Україні? Ну, те, що в Україні це так, знаєте, ну, високо все сказано, так широко. Ну, та звісно, що як живеться? Ну, кожен шукає свої шляхи і як реалізуватися, і при тому якось забезпечити свою сім'ю. І не втратити якість, не втратити смак, да, так і тримати високу планку однозначно спочатку в собі. Стосовно в Рівному, то те, що мене стосується, то я ж кажу, то так як декілька функцій, це виконування багатьох функцій, то і вимагає надзвичайно багато сил і часу. Тобто це і організаторські питання, аранжування, диригентство, з усіма домовитись, все організувати. Добре, що є люди, які підтримують дійсно. І медіа-партнери, наприклад, що спокійно до нас ставляться, і ми товаришуємо, і вже знаємо, хто є хто, і що з нами можна мати справу. Тому і... Складно, але реально. Складно, але реально. Звісно, якщо є позитив, якщо є натхнення. Саме цього натхнення я вам бажаю. Дякую вам за розмову. А глядачам нагадую, що гостем у студії був композитор, диригент та засновник симфонічної перлини Рівного оркестру «Бревіс» Геннадій Фіськов. До зустрічі!